Привіт! Мене звуть Ганна, і я дипломована викладачка мов. Сьогодні поговоримо про рекламу. Реклама, яка приходить вам на пошту. Ось брошура. Рекламна брошура. І я маю декілька запитань. Який це магазин? Що це за магазин? Як називається магазин? Яка назва магазину? Який це магазин? Це магазин АТБ Маркет. АТБ Маркет. Цей магазин називається АТБ. Скільки коштує приправа? Скільки коштує приправа? Ви знайшли приправу? Скільки вона коштує? Яка ціна приправи? Приправа коштує 4 гривні 70 копійок. Так? Приправа, ось вона, приправа. Вона коштує 4,70. Коли акція? Коли акція? У цьому магазині акція. Коли акція? Ось акція. Акція називається економія. Вона з 28.06.23, тобто 2023 року, по 04.07.23. 28.06 – це червень, 28 числа у червні 2023 року. По 4 число у липні, 07 – це липень, 07, 7-й місяць. Акція з 28 червня по 4 липня. Скільки коштує ковбаса тірольська? Скільки коштує ковбаса тірольська? Яка ціна ковбаси тірольська? Ви знайшли ковбасу тірольську? Тірольська ковбаса. Ковбаса яловича люкс. Ковбаса тірольська. Ось ця ковбаса.
Скільки вона коштує? Вона коштує 150 гривень 95 копійок. Ковбаса тірольська коштує 150 гривень 95 копійок. Яка знижка на ковбасу яловича люкс? Яка знижка на ковбасу яловича люкс? Ви знайшли ковбасу яловича люкс? Ковбаса тірольська, виріб м'ясомісткий, а ось ковбаса яловича люкс. Ось її ціна. А ось знижка. Знижка у відсотках. Тут 42%. Отже, знижка на ковбасу яловича люкс 42%. Дякую, що подивилися це відео. Дивіться його ще раз. Дивіться наступне відео. Та до зустрічі в наступному уроці.